Питання про звернення щодо ринку землі депутати розглядають першим. Перед голосуванням його обговорюють. Представник фракції «Самопоміч» Любомир Крупа це звернення не підтримав. «Самопоміч» агітує за цивілізований ринок землі. В цьому зверненні ми цього не побачили. І в такій редакції за це звернення ми голосувати не будемо. Свою позицію висловили депутати й інших фракцій обласної ради. Ми просимо колег пояснити свою позицію в частині тексту, який зараз пропонується. Ми мусимо і зобов'язані голосувати це звернення, тому що цього зараз вимагають наші і ваші, в тому числі, виборці. Не робіть з себе посміховиська. Ми за такий якийсь, Ми маємо бути єдині в одному. Українець має бути господарем на своїй землі. І більше ніхто. Якщо ми говоримо за прозорий ринок, скажіть, що до цієї пори ми не бачимо того закону виписаного, як він має відбуватися. Всі кажуть, що там десь в інтернеті то написано, то написано. Як винесуть голосувати, то там буде таке написано, що нам навіть глибоко і не снило. Під час обговорення звернення представник фракції «Самопоміч» Любомир Крупа заявив про порушення від фракції «Свобода». Прошу відреагувати, що серед депутатів сидять чужі люди. Якщо ви перевірите документи, це не є депутати обласної ради. І тому я закликаю вас, правоохоронці, вас, СБУ, вжити відповідні заходи, Служби безпеки України нехай, якщо так буде краще, відповідних заходів, щоб депутатам не перешкоджали депутатські діяльності. Я оголошую про правопорушення. Мені піти зараз туди, так? Чи як це має бути? Як має відбуватися? Сходіть. Куди? Я схожу, Віктор Вікторович. Сходь, ну я що? Добре. Прошу, наступне... Я бачу, наші колеги депутати підтягуються. Ми голосуємо і рішення. Для вас, Любомир Левкович, особисто. Я хотів би сказати, що саме ви зараз. Ви позорите значок депутата Тернопільської обласної ради. Саме тому, згідно регламенту, у мене є пропозиція проголосувати за мораторій на виступ Любомира Левковича Крупи до кінця каденції. Після обговорення депутати проголосували за звернення. За 33 рішення прийнято. Дякую, колеги. Після голосування Любомир Крупа розповів, чому представники фракції не проголосували за звернення та пояснив свою заяву щодо порушення від «Свободи». Це і моя особиста позиція, і позиція фракції «Самопоміч» в Тернопільській обласній раді, і взагалі фракції «Самопоміч», що ринок землі має бути. Що стосується сьогоднішнього звернення, воно абсолютно не є конструктивне. Це звернення просто все заборонити, продовжити мораторій до 25-го року. Ми розуміємо, що референдум має бути, але має бути компетентний і підготовлений референдум, тому що люди живуть міфами, розуміють, їм завжди кажуть те, що мають 200 тисяч купити тільки в одні руки гектарів, але ми консультувалися і нас запевняли, що саме ці норми, ці застереження будуть зняті по 200 тисяч, тобто він буде адаптований, що тільки українці купляють. Неправильно, коли посторонні люди сидять за робочим місцем депутата. Більше того, якщо депутата немає, то немає права голова фракції, так як було в «Свободі», голосувати за інших депутатів. Це є відео, є підтверджено. І я ж кажу, якщо це питання навіть для «Свободи» чи «Батьківщини», чи, ну, не хочу когось окремо там виокремлювати, але настільки важливе, то чому ви не привезли 100% своїх депутатів, щоб вони сіли тут, висловили свою позицію і сказали, так, ми за заборону, за це звернення. Представник фракції «Свобода» Олег Сиротюк заяву Любомира Крупи прокоментував так. В нас фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Тернопільській обласній раді має 12 депутатів.
ми завжди голосували, голосуємо і будемо голосувати всі як один за відповідні проекти рішень. Ми вважаємо, що і вся позиція, яка сьогодні була висловлена голосуванням, вона буде підкріплена особистими підписами. Всі депутати підпишуться за те, що було проголосовано, що не відповідає їхнім поглядам, загальній позиції. І обласна рада завжди була патріотичною, такою буде, не дивлячись на окремих діячів, які, зокрема, вважають, що в Україні війна почалася через популізм. Якщо в нас тут є п'ята колона і друзі Путіна і Кремля, це тимчасово. За словами голови обласної ради Віктора Овчарука, завтра депутати поїдуть до Києва, щоб провести під будівлею парламенту виїзну сесію щодо питання про ринок землі. Загалом на сьогоднішній сесії депутати обласної ради розглянули близько 20 питань. Інші перенесли на наступну сесію. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.